тому місто Дзержинськ було звільнене від незаконних збройних формувань. Цю подію містяни відзначили з радістю на центральній вулиці Дзержинська. Святковий концерт, захід для малечі, патріотичний автопробіг, а також виставка так званої російської гуманітарної допомоги у вигляді різнокаліберних снарядів із подвір'їв та городів місцевих мешканців. Минув рік, а Володимир майже до деталей пам'ятає, як військові звільняли Дзержинськ. Бой був часов 8-9, неочікуване було освобождення. Тобто це довгий бой, і тому місце населення особо не бачило, що тут відбувається, тому що всі встигли пробігатися. 21 липня для цього міста тепер наче другий день народження. З самого ранку вулицями курсує патріотичний автопробіг. Щоправда, прийти на святкування наважились далеко не всі. В мережах було чимало погроз щодо можливого наступу та обстрілів з окупованої території. Ті ж, хто не побоявся, радощів від того, що місто підконтрольне українській владі, не приховували. Приїхали також підтримати Дзержинськ. Знаємо, що в них тут складно з цією всією ситуацією, що і активісти, і проукраїнські люди тут в меншості, тому приїхали їх морально підтримати і дати якихось сил. А от офіційні заходи місцеві чиновники провели тихо в територіальному комітеті. Так само без розголосу напередодні в місті зняли три пам'ятники комуністичним ідолам, аби не провокувати заворушень, пояснив міський голова. Та крім декомунізації, голова у місцевих болить за інше. Після боїв багато будинків знищені, людям просто ніде жити. У нас 420 домів розрушені частично повністю, багато повреждені, 76 із них. Многоквартирні дома. І вони нуждаються в ремонті. На жаль, військові і місцеві кажуть, перемир'ям біля Дзержинська і не пахне. Щодня лунають постріли. Не став винятком і сьогоднішній ранок. Сьогодні утром город проснувся під канонаду. І це регулярно, ежедневно відбувається. Тих, хто відкрито перейшов на інший бік фронту, розшукують правоохоронці. А стежити за порядком у місті допомагає батальйон «Миротворець». Дуже часто ми виловлюємо таких мешканців, які перетнули, скажімо так, лінію розмежування і стали на той бік. У нас є база «Миротворець», яка є на сьогоднішній день найбільш повною в плані всіх осіб, які пов'язані з сепаратизмом. Чим пригощають з того боку і яку гуманітарну допомогу надсилає їм псевдобратній сусід, волонтери вирішили показати містянам. Зробили виставку на центральній площі. Такі осколки, снаряди вони досі збирають на вулицях Дзержинська. Лілія Андрусик, Дмитро Ігнатів, «Факти ICTV».